Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і у нас знову рубрика, яка, мабуть, стане регулярною, це Made in Ukraine, тобто це рубрика, в якій ми з вами будемо розглядати молодих українських авторів. І не тільки, тому що сьогодні вашій увазі я буду представляти книгу Павла Коробчука «Ключові клапани», яка вийшла в видавництві «Старого Лева» зовсім-зовсім нещодавно, це така собі новинка під арсенал, я її вже встигла прочитати і готова з вами ділитися своїм враженням. Якщо коротко про автора, то Павло Коробчук – це вже доволі відомий письменник, відомий поет на теренах України. Він видав уже ряд поетичних збірок, це його друга прозова книга. Автор, мені здається, просто має табун фанаток, які обожнюють його лірику. Я особисто теж можу себе віднести до числа тих, які обожнюють поезію Павла Коробчука. Але проза. В руках я тримаю його другу прозову книгу. Це другий роман автора «Ключові клапани». Мова буде йти про таку собі компанію, які росли разом. Тобто це хлопці, а також одна дівчина, які зростали разом в одному тому самому середовищі, і їм припало дорослішати та жити в доволі непевні часи для України, тому що коли вони були ще зовсім хлопчаками, трапився розвал Радянського Союзу, і кожному з них доводилось не просто рости як безпосередньо людині, але й рости в нових реаліях, в новій Україні, з якою ще зовсім було незрозуміло, що робити. Власне, на кожного з головних героїв те, що відбувалося в нашій країні, а повірте, за час незалежності, за оцих 26 років в країні відбулось дуже багато всього, і це як мінімум дві революції, це, власне, і ряд інших перипетій, які безпосередньо впливали на наших головних героїв в тій чи іншій мірі. Власне, в самому романі дуже багато повторюваності, циклічності, дуже багато різних деталей, нюансів, моментів, які варто, знаєте, просмакувати. Тут, можливо, історія не стільки в сюжеті, не стільки безпосередньо в цих чотирьох героях і тому, що з ними трапилось. Хоча і це, повірте, теж доволі сенсова штука, і те, що ви будете читати, якщо ви будете це робити вдумливо, ви будете бачити оці циклічності, ці повторюваності, ці якісь символізми, які закладені у цій книзі. Як на мене, моя така доволі скромна, мабуть, думка, коли ми говоримо про прозу поетів, вона завжди буде символічною. Їй завжди буде дуже багато різних оцих метафор, порівнянь, оцих, знаєте, циклічних закручень, які безпосередньо змушують, знаєте, так як малесенькі бомбочки вибухати в голові, тому що думаєш, ага, ось що це, ось навіщо це. Тут, до речі, буде один фрагмент, де безпосередньо виглядатиме він в якийсь момент дуже-дуже, так, знаєте, незрозуміло, але в будь-якому разі, якщо ви виключите мозок і почнете просто споживати текст, усвідомити, наскільки це цікаво і наскільки це збіса символічно. В будь-якому разі книга не проста, не лінійна, тому що тут, знову ж таки, перші чотири головні герої, ми з кожним з них дотикаємося в якихось певних частинах книги. Кожен із них, як я вже сказала, тісно переплетений з історією України. Тут навіть будуть такі моменти, які, як на мене, навіть парадоксально гіперболізовані. Тобто, до прикладу, коли наша зграйка, що тільки-тільки на початку книги, ще зовсім-зовсім юні, підлітки по великому рахунку, бачать процесію, де безпосередньо несуть труну Радянського Союзу і те, наскільки символічно та гіперболізовано подана ця сцена. Тут таких сцен буде дуже багато. Тобто будьте готові до того, що гіперболізації, десь можливо навіть перекручення реальності, десь можливо навіть дуже явна циклічність та повторюваність, вони кидатимуться вам в очі, але знову ж таки, я вважаю, що це навіть плюс книги, тому що вона ще раз занурює цю тему, ще раз змушує це продумувати. Що стосується мого враження, то буду відвертою, спочатку мені здалося оця гіперболізація навіть дещо награною та зайвою. Я особисто дуже зачепилася за фрагмент, де ці ж, знову ж таки, підлітки обговорювали кота Шрьодінгера, це в якихось там 90-х роках кіт Шрьодінгер. Я дізналась про це буквально років 3 тому назад, а вони знали про це тоді. Як? Ну, тобто, я не вірю в те, що підлітки звичайного робітничого класу могли би знати про кота Шрьодінгера. Загалом роман мені сподобався. Що ще
дуже цікаво те, що читається на одному подисі, і це, власне, теж плюс, тому що я прочитала його за один вечір і по великому рахунку занурилась у цей такий круговерт цих подій, які там відбувалися, цю гіперболізацію, ці символізми. Мені здається, що таку книгу варто читати тільки так, бо якщо ви будете розтягувати задоволення, в якийсь момент вам, не знаю, втратите оцей смак, оцю особливість. Доволі символічна книга могла видатись тільки в хорошого українського поета, яким, власне, для мене і є Павло Коробчук. Тому «Ключові клапани» я однозначно оцінюю на 4 з 5. А книгу можу порекомендувати тим, хто любить українську сучасну літературу, шукає щось незвичне, нестандартне, не просто роман, а щось таке, про що можна було подумати, щось таке, де можна було відшукати сенси. Повірте, їх дуже багато. А також би книгу порекомендувала тим, хто любить Павла Коробчука, ну тому що я не знаю, як можна пройти повз прозову книгу улюбленого поета. Власне, саме це я вам хотіла розповісти про книгу «Ключові клапани». Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Розкажіть, кого ви ще хотіли побачити в рубриці «Made in Ukraine». В будь-якому разі, якщо у вас є кого порадити, то я рада чекатиму вас в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому ролику, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. До зустрічі!